Полтавської області. І дійсно вони і були ефективними, і намагаються це робити зараз. Проблематика схожа і в освіті, і в медицині, і в соціальній сфері. Сьогодні ми були в декількох навчальних закладах. Проблему бачимо, проблема в дофінансуванні програм, проблема в нових обладнаннях, харчоблоків у модернізації освітнього простору. Окрім того, в нас є певне розуміння, як допомогти. Це будуть і державні кошти, це будуть і приватні кошти. На прикладі села Воскобойник ми побачили, наскільки допомагає бізнес розвитку села, розвитку соціальної сфери освіти. Очолює стовп Воскобойники депутат обласної ради Валерій Капленко. І за 5 років 14 мільйонів гривень інвестовано якраз саме в свою громаду, в інфраструктуру, в освітянську соціальну сферу, в медицину. Тобто це такий яскравий приклад взаємодії бізнесу і місцевого самоврядування.